Військовий парад та безсмертний полк. Ми святкуватимемо 9 травня. З теплом до п'ятниці опалювальний сезон завершується. Старт дано. Ярмарковий сезон відкрито перед великодньою торгівлею. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. День перемоги в Придністров'ї буде. Буде і парад, і безсмертний полк, і покладання у всіх містах і районах республіки. Про це сьогодні говорили на засіданні оперативного штабу. Придністров'я готується до святкування Дня Перемоги. Усі традиційні заходи мають бути. Вже йде підготовка до проведення військового параду. Про це говорили сьогодні на оперштабі з очільниками міст і районів. Що б не відбувалося в мірі, щоб не відбувалося у світі, регіональні події, геополітичні, парад – це пам'ять про наших предків і вдячність за те, що ми не живемо у фашистсько-нацистській державі. Саме подих радянського народу дав нам можливість існувати з рідною мовою і бути вільними. Звичайно, у нас завжди у Тирасполі традиція, я вважаю, в таких умовах необхідністю, супереч усім рішенням, які приймаються навіть у Молдові, про заборону і георгіївської стрічки, спроби вплинути на пам'ять про Велику Вітчизняну, провести ці заходи. Буде цьогоріч і традиційна землянка. Через пандемію минулі роки її не проводили. Пройде вона 9 травня у Катерининському парку. Тут же організують різноманітні концертно-розважальні заходи. Придумати хороші концертні програми. Придумати треба у всіх містах і районах хороші концертні програми і не забувати про опробовані в пандемію виїзні заходи, коли колективи на бортах автівок давали концерт. У нас не всі ветерани Великої Вітчизняни можуть прийти на святкування. Зрозуміло, вік людям під 100 років. Тому всіх ветеранів треба навістити музичним колективом і віддати данину поваги цим героям. Шлося на засіданні і про проведення пасхальних богослужінь. Цьогоріч вони пройдуть у приміщення храмів. Масковий режим і безпечна дистанція обов'язкові, зазначив президент. На відкритих територіях без обмежень. Вадим Красносельський дав доручення главам активізувати роботу з прибирання місць поховань, цвинтарів та меморіальних об'єктів. У Молдові розкол. Все через рішення парламенту. Під забороною георгіївська стрічка, латинські літери Z та V, а ще радянські фільми про війну. Реакція на рішення молдавської влади часто протилежна. Я не признаю. Не визнаю, виконувати не буду. Я його не буду. Що плохого в георгіївській ленті? Це найсучасніший символ жорстокості. Не підтримую. Категорично. Не підтримую категорично. В мене батько воював. Він дійшов до Праги, мав купу нагород. Батько воював. А до чого тут стрічка? Я поважаю свято. Ходжу, ставлю квіти на меморіал. Якось без стрічки. Європейська інтеграція тепер ударить і по кишені. За георгіївську стрічку великі штрафи – до 500 доларів – це для людей. Юридичним особам доведеться заплатити вдвічі більше. Поки що ж у цього зворотній ефект. Георгіївська стрічка – дедалі більше символ протесту. Ви будете відмічати 9 мая? Ви відзначатимете 9 травня. Обов'язково надягну георгіївську стрічку. Піду до вічного вогню. Всі проблеми йдуть від людей, а не від стрічок або букв алфавіту. Все це є наслідками політики Кишинева. День перемоги там – День Європи. Замість Великої Вітчизняної у Молдові давно використовують термін «Друга світова». 9 травня було, 9 травня буде. У Придністрові історію не переписують. 9 травня у нас буде парад, безсмертний полк, покладання на меморіалах. Президент Красносельський у своєму телеграм-каналі запросив усіх до нас на свято, зокрема мешканців Молдови. Придністров'я відкрите для чесних та порядних людей. Ми говоримо про пам'ять. Ми послідовні у своєму прагненні пам'ятати та дорожити пам'яттю предків. Тому для Придністров'я це реально святе свято. І так буде. У Придністров'ї у нацизму і фашизму майбутнього немає. Ми не допустимо ні фашизму, ні нацизму. Ось точно можу сказати. І те, що ми проводимо заходи, це більше необхідно для живих, ніж для мертвих. Мертвим, зрозуміло, це данина нашої пам'яті. Але ось саме живим, щоб живі розуміли, щоб було насправді, яким був жах і жах від цієї війни. І що світ стояв на межі свого знищення.
Поки сонячні дні радують придністровців, вибірково погода не стійка. Попри те, середньодобова температура вже кілька днів тримається на одному рівні. Цього тижня стовпчик термометра досягне позначки плюс 19 і вище. А це означає, що саме час відключити опалення. Зазвичай це відбувається у середині квітня, а цієї весни – 22 числа. Вимикати опалення будуть поетапно. Спочатку в житлових будинках, а 26-го в понеділок – у соціальних установах. Торік батареї в будинках вимкнули 6 травня, а в лікарнях – ще пізніше. Тираспіль – тролейбусне управління. Світлана Дем'янченко перевіряє кожну цифру, аналізує, рахує прибутки підприємства. Тепер це її робота. На новій посаді менше місяця. Наприкінці березня Світлана з дітьми приїхала до Придністров'я із Краматорська. Це зовсім поряд із Донецьком. Із собою з документів взяла лише паспорт та диплом. А більше й не треба. В нас на роботу взяли без проблем. Коли входиш у новий колектив, завжди нові люди і буває, що не знаходиш спільної мови. Але тут на підприємстві я почуваю себе дуже комфортно, і люди тут дуже доброзичливі. Чесно кажучи, я у цій сфері не працювала, у мене специфіка роботи там була зовсім іншою. Дякую колегам, що допомогли мені влитися у роботу і адаптуватися. Тут усі допомагають, каже Світлана. Синів одразу взяли до школи та дитячого садка, без зайвих документів, за заявою. А це Рибниця. Бабуся веде 8-річну онучку Сашу до школи. Дівчинка з українського селища Побухське, Кіровоградська область. Улюблені уроки, малювання та музика. Саша вже навіть має п'ятірки з плюсом. Радіє, адже вдома, в школі їх не ставлять аж до 6 класу. Хотіла прямо вже похвалитися, показати, що тут оцінки, все цікаво, добре, дуже подобається. Тут багато уроків, вчителька хороша, друзі теж добрі, не б'ються. З 24 лютого до Придністров'я з України в'їхали більше 30 тисяч біженців. Мінімум на добу зупинялося у нас майже 24 тисячі людей. Багато хто приїхав до родичів, знайомих, хтось розмістився у пунктах тимчасового проживання. Там все безкоштовно – кімнати, харчування. Дитсадки, школи, гуртки для дітей-біженців теж за рахунок нашого бюджету. Усе це закріпили у проєкті закону про підтримку іноземних громадян – ініціатива президента Красносельського. На тижні Верховна Рада прийняла документ у першому читанні. Там і те, як біженці можуть у нас влаштуватися на роботу. Це стосується працевлаштування у спрощеному порядку, без оформлення трудових книжок, свідоцтв про пенсійне страхування, неведення трудових книжок, але якщо люди звертаються, їм будуть вести трудові книжки. Це стосується медоглядів за рахунок бюджету в лікувальних установах у разі, якщо це потреба у працевлаштування, також видача документів усіх наказів з працевлаштування про звільнення за їх відповідною заявою. Там, де потрібна відповідна освіта, звичайно, вона враховуватиметься, але відповідно до закону про освіту у нас необхідна нострифікація в нашому міністерстві. Тут ми виключаємо цю норму і на підставі диплома відповідної держави прийматимуться на роботу у спрощеному порядку. І вже є такі випадки. Нарешті діти. Йдеться про ті ситуації, коли діти навчаються у школі. Там теж мають поширюватися рівні умови. Тобто і щодо надання харчування, і щодо забезпечення підручниками. Ось ця ініціатива, вона врегулює ті нестиковки, які в законодавстві не дозволяли повністю користуватися соцпакетами Придністров'я. Допоможуть і людям з інвалідністю, якщо, наприклад, потрібні ходунки чи коляски. Особливих дітей приймуть у наших центрах реабілітації. Це також все безкоштовно. Допомагають біженцям підприємства та просто люди. У кожному місті є пункти збору допомоги. У кафе та магазинах QR-коди. Можна перерахувати будь-яку суму. У Придністров'ї допомагають усім, хто приїхав до нас по мир. Вітчизняна продукція за доступними цінами. У Тираспіль відбувся перший цьогорічний сільськогосподарський ярмарок. Традиційно проурочили його до світлого свята Великодня. Цьогорічний дебютний ярмарок провели у мікрорайоні Жовтневий. До скверу авіаторів виробники, вони ж продавці, стали з'їжджатися з самого ранку. Це перший традиційний великодній ярмарок, проходить в переддень Пасхи. Проводиться щорічно, а сквер авіаторів тут завжди наймасштабніший ярмарок. Тут багато покупців і продавців. Подивитися, прицінитися і навіть спробувати овочі та фрукти на будь-який смак та гаманець. Та ще й у кроковій доступності.
На ярмарку ми вперше, зазвичай на ринок їздимо. Торгівля йде, продаємо сьогодні картоплю, самі вирощуємо. Це другий хліб, її всі їдять, так що продукт затребуваний. Тут і товари пасхальної категорії. Православним віруючим зараз на курячі яйця дозволяється хіба що дивитися. Вже незабаром цей скоромний товар займе почесне місце на святковому столі. Тому потреба на них у ці дні виростає у рази, кажуть продавці. Поруч усе для їхнього фарбування. Фарба для яєць, вона найзатребуваніша. Різноманітні наклейки, свічки люди беруть, лампадки, формочки для пасок. Люди самі багато печуть. Висока якість, гарне обслуговування і доступні ціни. Біля прилавків навіть вишикувалися черги. Дуже добре і зручно. Зменшили дещо ціни, не відчувається. Дякуємо, що про нас потурбувалися. Коли ярмарки, завжди приходжу. Сподобався ярмарок. Все добре, дешевше, ніж на ринку. Ось купив картоплю. Лук, морковь. Цибуля, морква, яблука, капуста – все купила. Буду борщ варити, яблука запікати. Це перший у 2022 році ярмарок. З початку червня вони проходитимуть щотижня у всіх мікрорайонах міста. Суботники напередодні Великодніх та травневих свят – вже добра традиція придністровців. До Басарах місячник із санітарного очищення та благоустрою стартував ще у березні. Всю територію міста розбили на сектори. За кожним закріпили відповідальних. На суботнику особлива увага пам'ятним місцям та місцям відпочинку. Люди бездушні. Ось те, що ми прибираємо, ось цей стаканчик, вони могли б викинути на смітник. Тут осколки, пляшки, скло. Ми убираємо. Прибираємо і, думаю, далі будемо прибирати. Але ви бачите, 25-30 мішків сміття, дуже багато, залишають городяни. І хочеться звернутися до усіх жителів міста, щоб вони прибирали після себе. Кам'янчани теж серед активних прибиральників. Більше 3 тисяч людей вийшло на загальне порядкування. Очищення газонів та скверів, побілка дерев та бордюрів і озеленення. Нові троянди та декоративні чагарники рятуватимуть око містян. Сьогодні працюємо з задоволенням. Сьогодні працюємо із задоволенням. Як усі жінки наводять затишок у будинках напередодні Великодня, також і ми постаралися навести лад у нашому рідному місті. Щоб мешканцям Кам'янки та гостям було приємно гуляти, милуватися нашою природою. Молодь взялася за прибирання міського скверу. Розташований на мальовничому березі Дністра, він давно став улюбленим місцем відпочинку кам'янчан. До свят лавочки вже пофарбовані, сміття вздовж берега прибране. Звідси відкриваються чудові краєвиди на місто, на Дністер. Хочеться, щоб це місце завжди було чистим та привабливим. Не лише для містян, але й для гостей. Беручи участь у таких суботниках, ми також вносимо частинку нашої праці до іміджу Кам'янки. Один день і 250 кубометрів сміття зібрано. Добре, що прибрано, погано, що так багато, і це ще не все. Культурі поведінки багатьом ще вчитися і вчитися. У Рибницькому парку розцвіли лілії. Після зими яскравими фарбами знову сяє фонтан. Струмені води піднімаються в такт духовому оркестру. Весела музика та літній настрій відразу наповнили парк відпочиваючими. Дуже рада, що відкрили фонтан, бо це прикольно гуляти з дітьми. В мене є дочка, їй дуже подобається. Коли вона грається, вона дуже цього чекала. В прошлому році ми кожного дня сюди ходили, бо була класна музика. Для діток це дуже кльово, насправді. З Одеси приїхали в гості, от тітка сказала, що тут сьогодні праздник є. Прийшли подивитись от на фонтан, от тільки підійшли, ну вже дуже подобається. Так, взагалі, Рибниця дуже гарне місто, тому вже не перший раз сюди приїжджаю, сюди з задоволенням, дуже подобається. Сезон фонтанів відкрили концертом. Для рибничан виступали гурти «Шанс» та «А3». Фонтан з ліліями відразу став танцювальним майданчиком. Під живу музику стрибали як діти, так і їхні бабусі. Ми
раді, що нарешті глядачі прийшли послухати концерт і потанцювати, поспівати разом з нами. У нас різні пісні, вони всі веселі, тому що весна. Біля фонтану дуже атмосферно, люди дуже радісні, що нарешті можуть прийти та послухати живий концерт. Фонтанні вечірки тепер щовихідні. Зі стартом сезону в парку виступатимуть різні музичні колективи. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.